Зональний турнір пам'яті льотчика Гречишникова – це традиційні змагання з греко-римської боротьби. Кожен рік молодь, що бере у них участь, набирається досвіду та відточує свої спортивні навички. На цих змаганнях чекаю перемогу, щоб поступити на наступний етап чемпіонату України. Цьогоріч це вже 36-й турнір. Серед учасників – 16- та 17-річні кадети, а також хлопці, яким від 13 до 15 років. На сьогоднішній день приїхали Одеська область, Кишинев, Тирасполь, Кропивницька область, Кіровоградська область, Котовськ, Ніколаївська область. Ну, в общем, заявило 185 чоловік на сьогоднішній день. В связи з погодою приїхало 125 чоловік. З Ніколаївської області буде боротися 40 чоловік. 40 у нас буде боротися. Надіємося, що завоюємо перші місця. Да і команди, як говориться, виграємо, постараємося ці змагання. Після перегляду короткометражної стрічки, присвяченої легендарному льотчику Василю Олексійовичу Гречишникову та шикування одразу на трьох борцівських килимах, закипіли протистояння. І ось одна з перших перемог спортсмена миколаївської команди. Было очень сложно, потому что я сначала не ожидал это от соперника. Но я потом собрал себя в руки и выиграл. С счетом 12-4. Для тренерів, які наразі виховують юних борців, ці змагання – це також нагода пригадати свої перші кроки у греко-римській боротьбі. Адже ці змагання зростили не одне покоління спортсменів. Мы ежегодно сюда приезжаем, всегда поддерживаем наших друзей, соседей, николаевцев. Сам выступал здесь, еще будучи ребенком, наверное, год 95-96. Переможці зонального турніру пам'яті льотчика Гречишникова змагатимуться вже у наступному етапі чемпіонату України, який відбудеться з 1 по 4 квітня у місті Рівне. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.